Что, я хочу дензу? Ты ногами просто за не заживай, а тут половина за все і сили. Тоді? А як цю штуку зробити так, щоб вона перестала бути липкою? Це хотіли. Ну, типа по стандарту, там далі, коли ти працює на поясі, знаєш, опустила, підчепила і продовжила. Ну, коротше, вона далі по стандарту. І ти маєш працювати, але... Ну що? Настюшку зробили, я бачу. Вийшла тобі Настя? Що мені робити, Іри? Покажи мені той з ножничок тут. Що? Ото штучку з ножничок тут розкручуєшся і полотно, і ось хоч під коліно тут зайде. Ні. Покажи мені. Давай, я з А що ти там мала робити? Я спасибо.
Шеремо, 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 шеремо. І зігнула. Хап!